Всім привіт! Я Саша Білус. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт Скайблок Ромблок. Майнкрафт Скайблок Ромблок. Час від часу він міняється. Окей, ми називаємо на Майнкрафт Скайблок Ромблок і ми. І ми спробуємо перейти на четверту фазу. Саме океан. Мені не терпиться перейти на фазу четвертої. От. Так, поки що. Стоїмо на. Я тогда. Ну и видишь, чем он тут. А, то, думаю, вот это все-таки просвет. Да что это такое? На іншу сторону. Пробували сильно. Но мы вам видите, как мы дали то, что. Да як? Як? Он слишком сильный, и это проблема. Некоторые вещи так уж уже. Только не кажи. Нет! Ну за что ты меня? Это бить вам еще. Как мне вернуть все? Пожалуйста, дайте мне сундук с ведром, а? Я хочу железную кирку уже нагоню. И где ведро лавы? Нет. Дайте мне, пожалуйста, ведро лавы. Но мне нужно. За что? Ну почему? Ну почему там еще пропадают? Ну почему не могли? После смерти сохраняться. Пожалуйста, поставьте лайк. Будь ласка, поставьте лайк. Слава Божу, ты где? Ведро лавы. Будь ласка, поставьте лайк. Подпишитесь на мой канал. Поставьте колокольчик. Ну, адже, ну, це трагедія. Ну, не сильно, але больно. І тепер як мені всі речі вернути, а? Ну як? Ну як не вимкнути чіти? Але при цьому треба йти так, щоб не присма... ті... предмети де зникали. Ну як? Ну за що зе? Не дали ведмедям? Але мені хотів приємніш. От якби гра не заключила, то тоді я би... Не втратив речі, а так? Ах! От як... Тільки не кажіть, що в мене весь хліб зник. Слава Божу. Ми все сохранилось, але... Ну, більшу чину... Ну, дуже багато сохранилось. Да, ну це було... Майже... Це було майже сумно. Була справжня проблема. Якщо дійсно було так.
Я хочу вернутися собі, нехай на всі предмети, або прийти на четверту фазу. І ти що, додатково отримала тепло? Ох, той блок не потрібен. Чому він пішов насквозь? Ти йди через полублок. Полублок, це нормально важливо. Сподіваюсь, що ви наберете на цим відео і на всі мої, на всіх інших дуже-дуже багато лайків і дуже-дуже багато підписків буде на мій канал. Хто це? Лисиця? Лисиця? Так. Ще проведемо один експеримент. Так, ми куди пробуємо. От ми кемпінг вугляк. А куди він зник? Вирішила тут жити, але з курками буде проблема. Тому що варто вже в деяких, що лисиці діти, дядь куриць. Добре, випадемо. Ура! Четверта фаза! Ми перейшли на четверту фазу. Яким це буде? Правильно! Океан! І давай, 3, 2, 1! І чо? А ні, мій інвертар забився. І ще вдобавок, як мені... Я не знаю, мені не... Є одна ідея. Це... Використовувати... Воно на всяк випадок для цього використовувати яблуко. Я дуже боюся до всього цього. Да, я зробив помилку. Як мені Да, для цього мені тоді в таку... Да... Мені потрібно... Ні. Сподіваюсь, що у мене виручна стійка є. Ні, ну нічого, в цьому фазі я верну обов'язково. Ну нічого, в цьому фазі я верну. Також уже знов втратив весь... Предмети. Ну чому не моджинг не захотіло зробити так, щоб коли пробами орав, я в предмети не верталися? Чому вони не захотіли це зробити, а? Ну це неправильно. Як мені в такому випадку добувати, ну...
Пока вот песок. Ну, слава Богу, дивно, чому не паде? Мене є одна ідейка. Ну, що це? Ні, що я... Нічого поганого, ще домов. Да, жаль, що я вже... Та що я наробив? Мені здається, що це пустиня. Ну, нарешті ж... Щось... Дивно, щось тут просто неправильний порядок. Мені... Розумію, це яблуки. Напевно, більше по цьому відео я не буду робити. Як мені вер... Підкажіть мені, невже мені треба робити фірму железа, а як воно робить? Боляче мені. Ну, слава Богу, у мене є залізні. Ні, будь ласка. Тільки скажіть, чому в мене залізний рот більше нема. Ні. Стоп. Єдиний, останній. Ні. Ні. Як... Ну, як мені це передобувати? Залізо.
що мені цей день? За що, розробники? Ну, ви просто не вмієте нормально робити. Ладно, успокойся. Сподіваюся, що мені вернуть мені. Сундука мені випаде все нужне. Будь ласка, розробник, зроби так, щоб наступним сундуком було з кучу заліза і всіма предметами, які я втратив. Як мені вернуть всі вещи? Ні, ну взагалі, ні. Я не видержу. Я не витримаю. Я все рівно перейду в творчий режим. Що не було, все рівно перейду. Але ні, не хочу. Сподіваюсь, що мені випаде ще раз, скоро залізу знов. Я хотів вам сказати, що це кену. Ні, це напевно пустиня, четверта. Як це боляче дуже. Коли вже... Добре, коли прийду на безкінечний режим, то... Там все виправиться. Окей, у мене ще є. Насправді. Ах, мені не вистачає, у мене її більше нема. Як мені дюпати? А хто це такий? І навіть не ху. Чи мене атакувати? Ладно. Змирюся з цим. Хоча, ні. Буду весь час тільки ламати блок. Поки не перейду на п'яту фазу. Щось до джави, це четвертий називався Кен, а тут пустиня, дивно. Щось неправильно. Тут. Чому мені удача не сміхнулася і так сталося? Чому підвисаю? Вже із-за заряду? Вже... Може, що ти щось мені потрібно? І більше. Я не чекав такого, я не хотів такого. І це призвав скеліда бурсатник монстрів. Знаєте, що й добути його не просто не можна. Це шовкове касання. Ладно, це вже нормально. Сподіваюся, що мені пощастить скоро і випаде мені кучу потрібних предметів. Я так розстроєний дуже за це. Що ж ти так заплакав? Вибачте мені за це. Але якщо ви хочете, щоб я був веселим, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ура, нарешті третє залізне. Ну да. Ну вони падають дуже рідко. От. Ну а якщо говорити про алмази? Чому воно то ключ, то ні? Якщо ми пройдемо повністю четверту, ту фазу, да? Далі в такому випадку буде удача. Так, я чекаю, коли переплавиться, все вже можна. Все залізти зливок.
Блин, и ну крафтом нарешті. Нове кайло. Ну спочатку потрібно палки. А потім уже кайло. Прям'я і все. Вже нормально, ну от лава виніс. По чуть-чуть все вертається. Кролик? Так. Куча проблем. Просто ломаю той блок. І не знаю. Добре. Там уже... Ні-ні-ні! Куда? Окей, пшениця. Це так, пшениця все. О. Ковру ще не можу для того, щоб вирішити все. Не знаю, чи вийде мені вирішити всі проблеми з втратою. Добра гра, поки не буде апгрейдінг. Вона ще разу планів і нема, окрім переходити на нові етапи. В Java. Я думав, що після нього буде йти океан, але ні. І це пустиня. Добре. Я ламаю вже дуже довго. Мама блок. Добро, успокойся уже. Він куди зник? Ну ладно. Більше таких помилок, сподіваюся, що не буде. Ура! Ми прийшли на п'яту фазу! Ого, ми так довго ламали! От один раз, два рази! Ми вже прийшли на п'яту фазу. І який це буде? Так. Це... Не знаю. Джунглі. Джунглі це. Це джунглі. Значить, океан це шостий. Як чи так думаю?
Добре, ламаємо блок, поки залізне кайло не сламається. Добре. Я зроблю все-таки топор і лопату. Я роблю камінний. У мене є ще одна ідея. Дерев'яні двері. А для чого? І ми ставимо отак, отак, і так, і що можна. Хоча не потрібно іще. Ні. От так уже буде краще. Кращий захист буде от таким. Ось я ламаю не той блок. Попугай? А чим ми будемо його приручати? Добре, ми сьогодні проходили ми допроходили до кінця, пройшли четвертий етап, і ми трохи поламали в п'ятому. Ого! На цьому все. Я Саша Білус, і всім, всім пока-пока!